Ви маєте досвід перебування у європейських країнах, саме так, як багато наших жінок, долі наших жінок закидала багатьох. От яким чином ви, як вам вдалося потрапити до Австрії на роботу, який шлях ви пройшли, щоб отримати які, хоча б якісь документи, які дозволяли там працевлаштуватися? Перші кроки були, це була робота в Ізраїлі, там я познайомилася з людьми єврейської національності, вони мене запросили до Австрії. Це було як офіційне, неофіційне запрошення, воно не було документами, але я вже їхала до Відня, так вони мене чекали. Але, звичайно, ніхто не робив ніякої, ні робочої візи, нічого, ні запрошення навіть такого гостьового. То не входило в їхні плани. Я їхала туристичним, звичайно, туристом. І транзитна була віза, в мене була грецька віза. І до Відня я так ніби там мала зупинитися і їхати далі. Зупинилася, скільки там вона, та транзитна віза тривала буквально кілька днів, до тижня. І потім всі інші рази я так само мала туристичні візи, вони десь були розраховані на 7-8 днів і не більше. Віза була коротка, маленька, але людина залишалася. Багато людей залишається. Австрія, вона взагалі така дуже спокійна країна. Як ти себе ведеш гарно і ти асимілюєшся з тим населенням. Ми не відрізняємося абсолютно від них. Ми такі самі, як вони. Але було десь хвилювання, що одного разу можуть перейти, хтось попросить документи? Прошу, звичайно, кожного разу було таке хвилювання. Як же, то всі так ходять. То йде поліцейський і все, і ти тут же починаєш читати «Богородице Діво». Ну, інакше не можна. Як на чорно? Ви колись губили документи? Ви знаєте той стан, коли ви не маєте підтвердження своєї особи? Це так недобре. Дякуючи Ющенку Віктору Андрійовичу, це надзвичайно. Він зробив для цих людей таку велику послугу, що людина, перебуваючи за кордоном, бо всілякі бувають випадки, без паперів, з паперами, загубили, забрали. Скільки таких випадків є, що забирають паспорт, і все, і ти ніхто, і ніщо. Ти можеш прийти сьогодні в посольство і сказати, що я громадянин такий, то ти кажеш свою правдиву адресу, ти кажеш свій прізвище, все. Вони висилають запит на Україну, і десь, напевне, впродовж 2 тижнів приходить підтвердження, хто ти, що тобі віддають білий паспорт. Пишеш заяву і кажеш, прошу сприяти поверненню на Україну. Ви собі не можете уявити, скільки це значить для тої людини, яка роки-рокені за кордоном, і вона не знає, як вона має вернутися. А вона приходить в посольство і каже, прошу сприяти поверненню на Україну. Але ні жодній митниці, тебе ніхто не питається, хто ти, що ти, звідки. Все, сприяти поверненню на Україну. То страшна проблема, як людина не має паспорта, жодний бус не бере, автобуси рейсові, вони категорично відмовляються, тому що це проблеми для них. Ця людина без паспорта, людина ніхто і ніщо. Колись це спостерігала, вертаючись з Берліна, на кордоні між Польщею і Німеччиною, там така нейтральна полоса, дівчинка наша, лютий місяць, таке вже і не сніг, але ще не весна. І вона бовталася до тижня часу, їй видали довідку з поліції, що вона відсиділа, вона була без документа, і ніхто її не перевозив на Україну. І цей от водій, напевно, за якісь гроші. Я так зрозумів, що не всі люди, які там перебувають, знають, що є така можливість. Абсолютно, абсолютно. Це точно вони не знають цього. І ці жінки, як є спільнота, я думаю, що вже зараз знають, тому що всі гуртуються навколо церков, як правило. Так, у Відні дуже сильна українська спільнота, дуже сильна, вона така роками напрацьована, вони там фантастичні, вони допомагають, і такі в них є файні, збирають гроші в церкві. У нас збирають на що? Може священнику на машину, може на щось там, на будову церкви, там вони всі самодостатні, їм то вони не потребують. Та вони роблять такі кави парафіяльні для цих заробітчан, власне кажучи. Та й крім того всього, вони ще підтримують цей дух, це все. Чи хотілося б вам ще поїхати? Звичайно, хотілося б, Боже, і в Америку, і в Канаду, і в Австралію. Хто не хоче поїхати? Це лише така собі людина, котра живе отако, як кінь. Отак вона. Тут відкритий світ, прошу, йди, дивися. Як можна жити і не подумати, що ти хочеш стати під Ейфелевою вежею?
чи ти не хочеш впасти на коліна у цьому Штефансдомі, чи ти би з замиранням серця думаєш, Боже, який же той Лувр, як то все там було, який то все, ну то як це, ну а чи в Празі на тому мосту постояти, лише постояти, нічого, ну це ж красота, світ просто прекрасний. І та Європа, вона така, ну не знаю, може для когось воно щось, а для мене було так, би ти вернувся до бабці. Там пахне тими спеціями, там такі самі фіранки висять на вікнах, як у нас. Люди, такі бабці ходять з цими такими буклічками, вони всі з ташечками вуста нафарбовані, то все таке. Ну таке воно, ну домашнє, рідне, то нема дивовижно, нічого нема. А якщо би їхали, то пішли би тим самим шляхом через турвізу? Турвізу, ну знаєте, справа в тому, я перепрошую, мені сьогодні 60 років. Ви знаєте, що таке працювати за кордоном? За кордоном треба працювати 11-14 годин, щоб ти щось заробив. Я володію трьома мовами світу. Я говорю на них. І при тій всій моїй цій я не отримувала аж саму високу зарплату. Знаєте, я її бебісітер, ну як я кажу, я маю досвід працювання з дітьми. У мене було 9 дітей. Ви уявляєте, що таке 9 дітей різного віку? Бебік отакий, як Женя, і хлопцеві 17 років. І він так само не управляємий, бо він собі щось там думає. От. І я не мала таких грошей. І щоб заробити ці гроші, там треба працювати. Якби у нас люди так працювали тут, у нас на Україні, то ми би були не лише золоті батони, в кожній хаті був би золотий батон. Лише би дали можливість. А то ж не дають, вони що роблять? Що? Це вже, але то інша бесіда. Що роблять? Певне, що їхала би. Там гарно, там добре, чи не можна? Можна, як знаходиться селище в Альпах, на висоті, ну, 1002 метри, такий Зальбах там є, такий файний Зальбах, Гінтерглем. І ти береш собі дитячий візочок, і ти їдеш ще майже до 4000 метрів до гори. З дитячим візочком, бо прокладений спеціально доріжка, асфальтована, і ти собі їдеш. І всі тобі кажуть, брюскот, брюскот, вони так вітаються, як у нас у селах люди. І до тебе так гарно, доброзичливо ставляться. І ніхто не питається, хто ти, що ти, звідки, бабо, що ти тут робиш, що ти бавиш чужі діти. Скажіть, а от зараз інформація про те, що буде безвізовий режим, от ви як особисто зустріли? Прекрасно. Я тільки за те, щоб діти їхали, щоб люди їхали, щоб подивилися, який гарний цей світ, який достойний. І яка ця нація, українство, вона так само варта того, щоб їхати. Ви думаєте, на що ми їм потрібні цій Європі? Вони все мають, вони самодостатні. Ну для чого їм ця Україна? А от ця баба приїжджає з-за кордону, тут у неї діти, тут у неї цвинтар, тут у неї все. Вона знаєте, як молить? Вона так молиться, що небо здригається, воно пробиває ті небеса, бо вона від того, що їй треба тут копійку заробити, а там то все лишилося, а вона мусить бути. А складаються ще так обставини, що ну нема, а буде безвізовий режим. Скільки дітей зможуть поїхати до своїх мамів? Скільки батьків зможуть приїхати на могили своїх дітей? Ви знаєте, хто везде цю статистику? Ну, шкода, що холодна вода. Нашу води холодно. Ну, раптом руки після кави. Да? Так добре. Ну, можемо морозиво зверху покласти. Що там добре? От Румунія. 1988. Ще відчуваєте сили молоді? Все можна. Все, що хочеш, можна. І вона з ним йшла по Італії. Як він йшов, так і.